на жаль, у нас немає жодного закладу, який би називався хоспіс. Немає. Відділення є, одне в журналі для невеликовних і мультирезистентних, тобто стійкий туберкульоз до всіх ліків, це Жорнава, Березнянщина, ви знаєте, де це. Ну, тобто перепрофілювали одне з відділень Ужгородської районної лікарні, це на дорозі між Ужгородом і ЧОПом у Добруні, це позитив. Там 12 чи 15 ліжок, це відділення. Мукачівське відділення, це як структура онкологічного відділення. Ну, але ви знаєте, воно багато років вже діє, і ми завжди ним, ми були піонерами багато в чому, навіть по Україні. Воно називалося хоспіс. Однак я не можу тепер це приховувати, що було кілька перевірок від уповноваженого з прав людини. Бригади приїжджали. Не ті воно функції виконує, виявляється, що, можливо, зі зміною керівництва лікарні, можливо, буде наведено порядок, і таки це буде, якщо в онкології, то це буде паліативне відділення. А так – ні. Ми розрахували потребу, ну, я завжди кажу, статистика недоцільна у паліативній медицині, чи в допомозі, скажімо так. Кожен хворий, скільки нас є закарпатців? Мільйон там з чимсь. В Ужгороді 115 тисяч. Значить, усі ці люди мають піти з життя. І так має воно бути заплановано. Що ще й те маленьке, якщо воно, не дай Боже, захворіє невигойно, має піти з життя. І ми маємо бути готові до того. Медики, інші структури, влада готові дання цієї допомоги. Розраховано, що стаціонарних паліативних ліжок на Закарпатті мало би бути 87, ну, кажімо так, 100. Є у нас тепер таких, тобто, палат, ліжок у нас є 139. Але я, це моя така, це не плюс, навіть не... Я завжди говорю правду, якщо на стару бабу повісили новий вінок, то вона ще не дівка. Це просто зміна вивіски. От як у нас написано, трошки прикрасили палату, повісили табличку. Палата для ветеранів війни, а це паліативна палата. Звичайно, у кожній справі є і плюс, бо ви і самі знаєте, хоч молоденькі ще, що колись умираючого не брали в лікарню. Ні, не брали і все. Тепер попробували б не взяти. На кожен такий випадок наша дуже чітка і строга реакція. Беруть. На перших таких форумах обласного рівня, ви знаєте, були представники і звідти, і звідти, і звідти. А на кінець, як сьогодні бачу, викристалізувалися медики і отці, і духовенство. Можливо, цього і досить. Досить, знаєте? Тут тілесний біль, медики полікували, душевний біль. Може бути і екуменічне, тобто різноконфесійний заклад, але треба. Нема його на Закарпатті.